От завжди, коли знімаю бренд Boho PLT, якесь присутнє двоякі відчуття. З одної сторони, кайфуєш від того, що знімаєш, і хочеться вам гарно показати одяг, тому що лоти дуже-дуже відрізняються. Якісь є елементи одягу, які повторюються. Ну, в більшості це досить різні такі речі, досить різноманітні, абсолютно цікаві. І розбирати, звісно, сам лот, підготовити його до відео, це така, вам скажу, нелегка задача. Проте я думаю, що коли ви дивитесь на речі, які викладаються на стіл перед камерою, то ви маєте повне розуміння того, що ви можете отримати в своєму мішочку. Гуртові клієнти, більш таки гуртові, вони не заморочуються. Вони приблизно розуміють асортимент товару і просто замовляють собі одяг. Тому що є багато мішків, багато лотів. Такий от варіантик. Кожен раз буду нагадувати, що ви можете слідкувати за нами на YouTube-каналі, підписуватися до нас. На YouTube-каналі при описі лоту я зазвичай завжди прописую контактні номера телефонів, щоб ви могли доєднатися до нашої Viber-спільноти. Тому що там іде більшість товару, ми часом щось продубльовуємо, щось викладаємо нове, щоб постійно оновлювати асортимент. В лоті цієї категорії досить багато красивих суконь. От зараз я їх викладаю на стіл. Ми завжди відкриті для співпраці. Хтось нас вже знає роками, довіряє нам. Ми завжди дбаємо про репутацію компанії, намагаємось максимально бути коректними в демонстрації наших лотів. В одязі є трохи чорного, але, як то каже одна моя знайома, в гардеробі чорного багато не буває. Тому що чорне – це завжди класика. Лінійка одягу, принаймні Pretty Little, вона більше позиціонується на молодих людей. Boho – подібний варіант одягу. Навіть я його дуже люблю, по можливості, звісно. От. Ну, а молодь дуже любить чорний колір. Це якась така тенденція, така фішка людей. Не буду багато вам говорити, щоб не набридати своїм теревеньками. От, але хочеться, щоб ви бачили одяг, хочеться, щоб вам було цікаво слідкувати за відео, яке викладається. От. Тож, додивіться його до кінця, тому що одягу достатньо багато в лоті. Він абсолютно різний, дуже цікавий. Потім будуть і штанятка, і трохи аксесуарів, купальників. Приємний бонус. Наші клієнти дуже люблять взуття, бо воно модельне, сучасне, дуже круте. Сукні прикольні, кольорова гама, така вся йде сучасна, модна. Моделі не повторюються. Ну, яку річ не візьмеш в руки, прям ну, хочеться все на себе приміряти. Жартую, звісно. От, це категорія сукні. Сукні просто бомбезні.
До речі, якщо трохи заглибитися в стилістику, то є дуже багато речей в лотах, які можна стилізувати і поєднувати між собою. Так можна пропонувати навіть своїм клієнтам, складаючи певні луки, пропонуючи їм одяг, показати, наскільки це кльові, крутячні речі. Закохалися в ці штани, немає мого розміру. Це і жарт, і не жарт, але дуже прикольні штучки. Не знаю, так стараюся якось вам викладати, щоб ви могли гарно продивитися кожну одиничку. А це мій фаворит з тих пір, як приїхала нова партія товару. Ну, будь-яку річ, як не візьмеш в руки, її настільки приємно викладати на стіл. Я думаю, що коли ви будете пропонувати цей одяг або в своїх соцмережах, або на торгівельних площадках, де ви продаєте, або в своїх магазинах, то ви самі будете кайфувати від того, що ви тримаєте за одяг в руках. Взагалі бренди PLT і Boho мені особисто, наприклад, подобаються тим, що вони йдуть повномірні. Якщо це S-ка, то це S-ка. Якщо це M-ка, то це M-ка. От британці, вони, звісно, в тому плані дуже-дуже молодці. Навіть часом буває такий варіант S-ка може бути як оверсайз, то можна навіть її напхати і на L-ку, на M-ку. От, так що, в принципі, направду дуже-дуже цікаві речі. Так, десь потеряла рукавчик. Ось. Є. Дивіться, яка прикольна штучка. Якось отак. Було на контрасті краще видно. Одяг – це є сезон весна-літо. Буквально пару одиничок, чуть-чуть тепліших кофточок, але, чесно, з нашою непередбачувальною тепер погодою, мені здається, що сезон весна-літо або осінь-зима якось повільно перепливають один в один, тому що самі бачите, як може бути і серед літа випасти сніг, грубо кажучи. Ось такі в лоті попадають купальнички. Можуть бути окремо верх, окремо низ. Ну, власне, я думаю, що багато вже людей знають і привикли, що європейці, вони так торгують. Їм байдуже, вони люблять покомбінувати різні між собою половинки, верх-низ. До речі, да, цікавий варіант. Може бути однотонні плавки одного кольору, а бюстик іншого кольору. Є суцільні купальники, які можна носити в басейн. Басейн у нас ще ніхто не відміняв. Дуже багато аксесуарів не буду вам демонструвати.
Їх, в принципі, багато і не є в лотах. Дивіться, які чарівні горошики. Чесно. Ось такий варіант. Як бонус плюс в лоті йде 2-3 пари взуття. Ну, реально, такі кабли, це є просто фішка для наших дівчаток. Такий форматик взуття. Подивіться, яка чарівна штучка в аксесуарах попалася в цьому лоті. Це просто щось неймовірне. І на тій красі відеогляд буде завершений.